Привіт, сьогодні 21 серпня 2014 року. Я проводжу другу качку меду, трохи це і пізно проводжу, звичайно. Но швидше не вийшло. І для того, щоб мені не заважали бджоли, бо зараз немає взятку в природі, коли відкривається сім'я, то всі бджоли на запах злітаються і розкрадаються. Я от після качки ставлю сюди рамочки для обсушки. На рамки бджоли прилітають на запах, і я там можу нормально працювати. Якщо б не було цих рамок, то б така кількість бджіл була навкруг мене біля якогось волока, на який, до котрого я б дивився. Давай спробуємо підняти одну рамочку. О. Всі позліталися сюди. Чути навіть, як вони шумлять. А? Ось така картина. Все, пока.